Незадіяні ресурси для підвищення конкурентоспроможності півдня України та Миколаївщини, зокрема, відшукували учасники науково-практичного семінару, який відбувся на базі економічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Модель містечка європейського типу була в центрі уваги. Йшлося про вирішення проблем економічного розвитку сільської місцевості, згадували досвід інших регіонів, в тому числі досвід з розвитку туризму. Взагалі, ті, хто знайомий із сьогоднішнім економічним станом нашого села, усвідомлюють, як багато ще потрібно зробити для наближення його до рівня міста. А в контексті продовження євроінтеграції, з нового року в активну фазу переходить інтеграція економічна, роботи непочатий край. Наша задача складається в тому, що ми повинні запропонувати на прикладі даного села такі шляхи розвитку, які би не вимагали значних інвестицій. Тому що для нас це є значною проблемою, ми це розуміємо. Залучати зовні інвестиції достатньо складно. Є територія, є інфраструктура, нехай в якому вигляді вона є, але все одно вона є, ця інфраструктура. Є об'єкти соціальної інфраструктури, представлені у вигляді і музею, і пам'ятників. Хочу звернути вашу увагу на те, що можливості завжди є, звичайно. Наша з вами задача – це розробити оті пропозиції, які можна впроваджувати на практиці. Не якісь там заоблачні ідеї, да, залучити мільярд доларів кредиту МВФ. Нам це не під силу, звичайно. Але на якомусь практичному, в практичному плані, в реальному плані, реально, що би ми могли запропонувати? Важлива мета зустрічі – обмін досвідом. Своїми здобутками, інтеграційно-комунікативними, а також власними напрацюваннями у сфері пошуку мотивації та сенсу своєї діяльності поділився керівник Миколаївського клубу директорів. Коли я познайомився з Петром Яковлевичем Калітой, це президент Української асоціації качества, в 2009 році, після неуспішного внедрення на своєму підприємстві міжнародного стандарту ISO 9001, я побачив формалізм в підході одного из сертификационного органа. Они сказали, вы готовы, платите деньги, и у вас будет все хорошо. Я позволил себе усомниться в этом факте. Поэтому мы не стали покупать сертификат, а остались на уровне внедренной системы менеджмента качества. Мне захотелось чего-то большего. И поиски привели к модели Европейского фонда управления качеством, к модели совершенствования, которая была снята с опыта лучших европейских компаний, причем не только коммерческих. Хотя, как вы знаете, в мире коммерческие организации все-таки задают тон, да? А корпорации управляют целыми странами. Ну, есть такое мнение, да, заговора. Что-то в этом правда, что-то ложь, наверное, но тем не менее. Никто не усомнится, что образованию нужны деньги. Точно так же, как и деньги помогают сделать это образование гораздо качественнее. Вернемся к организации работодателей. Николаевский клуб директоров искал интегральную форму взаимодействия предпринимателей между собой. Много вы знаете организаций предпринимательских в Украине. Ну, есть там, да, федерация работодателей, профсоюзы и так далее. Мы взяли за основу философии непрерывного совершенствования. Мы сказали, мы не будем бороться на уровне правительства за какие-то новые законы. Но мы не будем жаловаться на то, что нам чего-то не хватает в жизни. Мы хотим, чтобы те предприниматели, которые смогли добиться независимости для своего предприятия, для своей организации, смогли обеспечить коллективы в своих компаниях, пришли и поделились опытом друг с другом. Дружні та професійні стосунки склалися у Миколаївського національного університету з Національним університетом водного господарства та природокористування з міста Рівне. Започатковані спільні навчальні проекти. А в цьому семінарі професор з Волині робила аналіз стану українського підприємництва та прогнозувала його майбутнє. Всі чекають, що більше замовчувати і поглиблювати кризу вже просто немає куди. І ми надіємось, я більш ніж впевнена, що 16-й рік радикально поверне на краще. Є теоретичні матеріали, всі є. Законодавчі акти, проекти зроблені. І всі добре знають, як вийти з ситуації. А про те, наскільки обґрунтованими є такі сподівання, наступна сторінка. Тетяна Мілякіна поцікавилась перспективами вітчизняних підприємців в контексті можливого прийняття нового податкового кодексу.
2015-й мав стати роком податкової реформи. Не склалося. За доброю українською традицією, під ялинку наприкінці року, порушуючи бюджетний кодекс, Мінфін оприлюднив проєкт бюджету і законопроєкт, що включає зміни до податкового кодексу. Паралельно Комітет Верховної Ради з питань податкової і митної політики з літа працював над власним варіантом реформи. Як наслідок – дві концепції. Мета одна, а ось шляхи досягнення різні. Уряд декларує, що запропонував добру базу для зваженої податкової реформи, яка і навантаження на працівника зніме, і для підприємств вивільнить додаткові ресурси. Перше – прозорість в податковій системі. Друге – нова система адміністрування і спрощення сплати податків. Третє – зниження податкових ставок. І в основі своїй це зниження податкових ставок в сплаті податків на заробітну платню. Четверте – прозора система відшкодування податку на додану вартість. Нам вдалося багато зробити в новій системі збору податку на додану вартість через електронну систему адміністрування ПДВ. З 22 класичних податків, що існує зараз в Україні, Кабінет міністрів пропонує залишити тільки 9. Парламентарі віри урядовцям не ймуть. Будь-які зміни повинні вноситись в парламент за півроку до, так би мовити, набрання ними чинності щодо податків. І коли ми зрозуміли вже ближче до вересня, що цього не відбувається, що Міністерство фінансів фактично оперує тільки набором з декількох картинок і з гаслами 4 податки основних по 20%, що передбачає збільшення навантаження на податку на прибуток, збільшення навантаження по податку з доходів фізичних осіб, а це означає, що більше податків платитиметься з пенсій, з депозитів, з зарплат і так далі. Ми взяли на себе цю відповідальність, парламентський комітет і найбільш свідомі депутати. І починаючи з літа, почали плідно працювати над податковою реформою, яка втілилась у відповідний законопроект. Найбільша новація, що пропонує Мінфін, стосується зменшення ставки єдиного соціального внеску з 40 до 20%. Різка зміна ставок цього збору зможе поставити під загрозу надходження до пенсійного фонду. Тому як компенсацію збитків пропонується встановити у розмірі 20% податок на прибуток з фізичних осіб. У такому випадку надії на виведення заробітної плати з тіні в малому і середньому бізнесі мінімальні. Прослідковується збільшення оподаткування малого і середнього бізнесу, підняття ставок акцизів, аби перекрити втрати бюджету. Влада сьогодні говорить про те, що все, що свіже більше 1378, буде податковуватися 20%. Сьогодні при всьому тому, що у нас торгівля стала, ресторанне господарство не розвивається, туристична галузь зупинилася. У нас жодного зараз нема напрямку, який розвивається, темпи росту є, темпи шалені, темпи падіння. Я не бачу в ньому якихось особливих якісних змінень к лучшому відносно того, який діє сьогодні. Єдине, що він дозволить немножко вивести із тіні фонд зарплати, тому що там знижені налоги СВ. Но это оно никак не изменит на темпы развития производства, экономики как таковой. Давайте дождемся все-таки какого-то уже решения в Верховной Раде. Да? То есть всем понятно, что поднимать там сейчас этот единый налог, как хотят, там, 2 раза там, или 3 раза делить эти группы, ну, это как бы не совсем, наверное, правильно, потому что большинство населения действительно находится там в стадии выживания. И для них это будет, ну, действительно тяжело финансово. Но в то же время надо понимать, что вот эти моменты, да, оптимизации за счет единого налога, их тоже надо убирать. За майже 20 років існування в Україні спрощена система оподаткування зазнала суттєвих змін. Та й сподобався її пільговий режим не лише малим і середнім бізнесменам. З 98-го року по 2010-2011 роки у нас на 70% великі підприємства сповзли в маленькі підприємства. Вони ж не закрилися. Але чи створені там в малих підприємствах робочі місця? Від цього переходу, з цього ховання в малий середній бізнес, ми і отримали в малому бізнесі конвертну заробітну плату, а ще з 2000-х років говорили знизити податок на навантаження на фонд заробітної плати, що не робилося. І в нас трансформування пройшло
великого бізнесу, малий середній бізнес, і ми втратили дуже велику кількість надходження податків. З 2016-го Мінфін закладає кардинально новий підхід до спрощеної системи оподаткування. Змінюється спосіб нарахування податків і вводяться нові вимоги звітності. Мова йде про фактичну відміну нинішньої найбільш чисельної, більше 500 платників податків, другої групи платників фіксованого єдиного податку з прибутком до 1,5 мільйона гривень. Відтепер ці підприємці мають перераховувати до бюджету 20% від прибутку, а не від мінімальної зарплати, як зараз. Незважаючи на збільшення навантаження, експерти говорять, це крок у правильному напрямку. Втім, у запропонованому урядом варіанті немає інструментів подолання корупційних схем, кажуть експерти. У нас нічого не робиться для того, щоб зупинити потік коштів в офшори від великих підприємств. Вони сплачують зовсім не ту долю податків, які мають сплачувати. У нас зовсім нічого не робиться для того, щоб зупинити контрабанду на кордоні, а ця вже контрабанда досягає. Про це говорять в кабінетах Кабінету міністрів Верховної Ради до 90%. Про що ми маємо говорити? Там, де великі потоки йдуть товарів, на вивіз, на ввіз, немає прозорої системи оподаткування. Окрема і гостра розмова про введення з початку року обліку і контролю за підприємницькою діяльністю за допомогою реєстраторів розрахункових операцій. З 1 січня 2016 року на контрольні касові апарати має перейти більше 2,5 мільйонів суб'єктів господарювання. А чи є ці контрольні касові апарати? А вартість цих контрольних касових апаратів? І задаємо питання сьогодні владі. Якщо ви хочете обліковувати, це ваше бажання нас контролювати, то чому ви не робите, як це зробила Грузія, як це зробила Румунія, як це зробила Венгрія, як європейські держави зробили? Влада, держава закупила контрольно-касові апарати сама і встановила. Це влада бажає контролювати. Збільшення штрафних санкцій, адміністрування ПДВ, ставка податку на прибуток – функції самої Державної фіскальної служби. Тем для дискусій експертів і компромісів безліч. А головне дивує сам підхід до запровадження реформ. Це тільки у нас пан Яценюк таке запровадив. Порушення, щоб сьогодні Верховна Рада, це вищий законодавчий орган, працював сам з порушенням закону, того ж самої Конституції, бюджетного, податкового кодексу, якими чітко передбачено, що зміни в систему оподаткування мають бути прийняті за 6 місяців до початку нового бюджетного року. Це є нонсенс, коли 28 грудня приймаються доленосні рішення, і це рішення 29 числа вже підписує президент, і 30-го вже публікується, а з 1 січня ми маємо нараховувати податки. Коли бізнес є і він хоче працювати, але йому не дають, включається корупційна складова. Суб'єкт господарювання буде шукати, кому вручити кошти, щоб його не чіпали. То що ми тоді робимо? Що ми бажаємо? Розвивати державу чи йти назад? Ці всі кроки, вони направлені виключно назад, а не вперед.